У Харкові нацгвардійці отримали книги з творами сучасних українських та світових авторів від видавництва «Ранок». Захід відбувся у рамках меморандуму про співпрацю та підтримку Нацгвардії. Згідно документу, видавництво 4 рази на рік надаватиме нові популярні книги для строковиків та курсантів НГУ. Коли книги привозять, зразу такий от починається таке от свято, таке веселий настрій, таке от правда, як перед новим роком. І тому ці книги – це ваш подарунок для нас, для наших гвардійців, для наших солдат, для наших офіцерів. Це дуже-дуже велике свято. Директор благодійного фонду «Ранок Україна» Олександр Ганюшкін зазначає, також передають книги дітям із сірої зони. Ми готові далі співпрацювати в цьому напрямку, вот. Тому що, ну, завжди приємно зустріти людей, які, як би, к своїм обов'язкам, скажімо так, да, відносяться неформально, тобто з душою. Ми зможемо надавати комплекти нових книг ще до частини Національної гвардії у Рубіжному, а це дуже важливо, бо це зона проведення операції Об'єднаних сил. І до нас приєдналися ще 2 частини з Сумської області – це Шостка та Ахтирка. У квітні понад півсотні книжок отримали 6 частин НГУ, що розташовані у Харкові, Сумах, Слов'янську та Маріуполі. Анна Олегова, медіагрупа «Об'єктив».